Пам'ять про Чорнобильську трагедію вшанували у Чернівцях. Місцеві актори провели театралізоване дійство. Під час перформансу відтворили події в момент аварії та після неї. Докладніше в матеріалі. 35-ту річницю Чорнобильської катастрофи у Чернівцях відзначили незвично – перформансом біля театру. Постановниця заходу розповідає, коли сталася трагедія, вона саме народжувала у Києві первістка, тож була свідком тих подій і запропонувала свій сценарій дійства. Мене підтримали всі наші актори, наш колектив, і ми вирішили зробити такий захід. Захід іде від імені жіночок, які сьогодні живуть в тій зоні. Їхні спогади, історії. Що ти там, Натаха, знову з тою радіацією завелася, а? Чи весь цезій той змило? Приїхала міліція, подивилася, а вже й нема що показати. Глядачам прагнули донести, що Чорнобильська зона не атракціон чи туристична принада. Перш за все, це пам'ятник зламаним долям людей та покаліченим життям. Ми не знаємо, на щастя, ми не знаємо тої трагедії, ми її не переживали. Але через себе протягнути оцей образ, через себе його пережити, звичайно, що ми також дуже переживаємо. Жодна репетиція не обійшлася без сліз. Захід на свіжому повітрі відвідало чимало чернівчан, прийшли і ліквідатори аварії на ЧАЕС. Пан Манолі – один із тих, хто був в самому радіоактивному пеклі. Страшно було. І всі, хто скаже, що це було не страшно, я їм не повірю. Бо ми їхали в невідомість. Чоловік каже, відправляли на 15 днів, а пробув у небезпечній зоні 3 місяці. Особливо важким був перший тиждень. Дали тільки панцирні кровати стояли і матраси, все. Ніякого ні білья, ні їсти, нічого не було. Ми так там прожили 4 чи 5 днів. Отаке було відношення тоді до людей. Чоловікові прикро, що про постраждалих від катастрофи згадують лише двічі на рік. Нині, а також у грудні, коли відзначають День ліквідатора. Не забувати про трагедію закликають і театрали. Найголовніший посил – це, щоб ми пам'ятали не тільки в той день, коли, власне, відбулася ця трагедія. Ми повинні робити висновки. Поки є пам'ять про такі страшні дні, можливо, ми щось будемо робити доброго такого, щоб це більше ніколи не повторилося. Пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС сьогодні також шановують на центральному кладовищі Чернівців. Анастасія Старовойт, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці.